Дружина успішного бізнесмена, побачивши камеру, втікає. Як йому вдалося стати власником компанії, статутний капітал якої 260 мільйонів? Катя, піди. Що? Ну як він став власником такої великої компанії? Ну чому ви не хочете відповісти? Слухайте, вам заказали, ви то з ним розбиратися. Дружина власника мільйонної компанії пішки по грязюці повела дитину у звичайний дитячий садочок. Матір судиться за перерахунок пенсії. Чи то Роман за нього людина дуже жадібна, навіть для власної матері? Чи, ще більш ймовірно, він власник компанії лише на папері?